Обвал стався, звини власника. Всі будівельні роботи, які відбувалися на території заводу «Оргтехніка», були незаконні, були ні з ким не узгоджені. Дозволів на них не було, повідомив директор департаменту у справах інформації і зв'язках з громадськістю Юрій Сидоренко під час прес-конференції з журналістами місцевих ЗМІ. Сьогодні ми можемо сказати, що причиною цього обвалу стало грубе порушення будівельного законодавства власником заводу «Оргтехніка». Керівником цього підприємства, не дивлячись на те, що у нього він у ГАСКу зареєстрував повідомлення про початок будівельних робіт. Таке повідомлення до ГАСКу він подав. Це дійсно, але це повідомлення не давало йому права починати власне будівельні роботи, рити котлован, робити фундамент і так далі, і тому подібне. При проведенні вказаних робіт був пошкоджений, як ми розуміємо, фундамент цієї будівлі, яка, власне, і завалилася. Сталася надзвичайна пригода у неробочий день, говорить Юрій Сидоренко. Будівельний майданчик був порожній, тож і постраждалих, на щастя, немає. Але є ризик повторного обвалу. Наразі мерія зобов'язала власника провести ретельну перевірку всього об'єкту, бо територія приватна і спеціалісти міських служб чи хтось інший не мають дозволу на відповідні дії. Він має обстежити це власним коштом, він має обстежити не тільки інженерні споруди, а і мережі. Єдине, що ми можемо в цій ситуації, це зобов'язати його це зробити і проконтролювати, щоб він це зробив. Наразі відповідними службами міста буде зроблено припис власнику будівлі про зупинку всіх робіт і проведено перевірку дозвільних документів. Яна Біляєва, Сергій Перець, Харківські Звісті. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал, смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.